перефарбовують. Вінничани взялися за реконструкцію малюнка водоспаду, що біля Вінницької вежі. Щороку йому потрібен косметичний ремонт. Люди постійно фотографуються біля 3D-графіки, тож фарба витирається свою роботу, а роблять і дощі. Цього разу малюнок реставрують учні вінницьких художніх шкіл та гуртків під патронатом громадської організації «Лабораторія актуальної творчості». Обіцяють впоратися до Днів Європи. Водоспад біля Вінницької вежі стане яскравішим. Його реставрують після зими. Нагадаємо, 3D-малюнок 2 роки тому створили художники з Тернополя як подарунок Вінниці до Днів Європи. Під впливом снігу, дощу та вітру зображення поступово стирається. Шефство над ним взяли на себе художники з лабораторії актуальної творчості. Ми тут виступаємо як реставратори, як автор цього проєкту. І тому максимально не йдемо на зміни, максимально хочемо, щоб відтворити те, що було з самого початку. Цьогоріч відновлювати зразок стріт-арт-мистецтва довірили дітям, учням художньої та школи мистецтв. Для них це своєрідний відкритий урок. Деякі у вуличному малюванні пробують себе вперше. Вони працюють під нашим наглядом і навіть якщо вони десь трохи схиблять, десь трохи вискочать, то ми поправимо. Але головне, щоб вони до цього долучались, щоб в них з'явилася впевненість в собі, як в митцях. Юліана Гуляк прийшла малювати разом із своїми однокласницями. Дівчата кажуть, хочуть, аби Вінниця не втрачала своєї привабливості. Чесно, дуже важко. У мене вже руки трусяться, ноги трусяться, але я залюбки це роблю, тому що я люблю свою Вінницю. Для реставрації водоспаду планують використати близько 60 літрів фарби. Працюватимуть декілька днів. Малюнок покриватимуть 3 шарами різних малярських красок. Їхню надійність на власних джинсах вже встиг випробувати юний художник. Я тут зроблився краскою, то я сох і почав малювати. Ну, що не дуже важко. При цьому поповнювати арсенал об'ємних малюнків на асфальті вінницькі художники поки що не планують. А городяни кажуть, красиво, але мало. Таких місць повинно бути побільше, щоб вони заохочували людей ходити, дивитися, вивчати Вінницю, можливо, щось будувати, щось нове, творити щось нове. Повернути водоспадові первісний вигляд обіцяють вже до цьогорічних святкувань Днів Європи. Головне, аби погода не стала на заваді. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».